Депутати Київської міської ради заборонили паркуватися на 68 вулицях міста. Перелік уже затвердили. Це практично увесь центр столиці і великі транспортні артерії, проспекти, площі, узвози. Запарковані у правій крайній смузі автівки можна побачити на кожній київській вулиці. Вони сповільнюють рух машини, спричиняють затори. Тепер порушників забиратимуть евакуатори. Після рішення Київради вони матимуть на це законне право.